Навкруги цієї земельної ділянки вже тривалий час тривають судові дебати. Два повні кола судових розглядів справи, починаючи від першої інстанції до Вищого господарського суду. Остаточного рішення нема і досі. Під руководством судді Ходаковської Ірини, з моєї точки зору, дуже некомпетентний суддя, і суддя просто заказний, який просто працює по заказу деяких людей. Она не смотрит на те документы, которые свидетельствуют исполнение закона в данной ситуации. То есть это свидетельство на право собственности. Ну, простым языком это госакт. Вытяг из государственного реестра. Выше этого реестра нет ничего. Вытяг из государственного реестра получается правовых речевых прав на нерухомое майно про регистрацию права власності. И здесь четко сказано, что данная земельная делянка является приватной власністю Ломаченко Василия Анатольевича. Олег Артеменко зазначає, що до суду було надано всі необхідні документи, які підтверджують, що земельна ділянка за адресою вулиця Кишинівська, 10, завжди була у комунальній власності Білгород-Дністровського. А відтак лише міська рада має законні права визначати, кому і за які досягнення вона має належати. Є право собственності, є чітке определення, хто собственником був, хто собственником став. Никакого отношения ни Министерство обороны, ни КЕЧ к этому участку в принципе вообще не имели. То есть вот все документы, которые вы видели, все свидетельствует о том, что данные структуры к этой земле никакого отношения не имели. Єдиний, хто виступив проти того, аби родина Ломаченка стала власником цієї земельної ділянки, був депутат Білгород-Дністровської міської ради Ігор Нечипоренко. Каже, що для однієї родини занадто багато подарунків та привілеїв. Заметили, отблагодарили. Та може вже і хватить? А у нас є, от у мене тут 8 чемпіонів світу займаються. У нас є ще чемпіони світу, да? У нас дівчатки приїхали. И чемпионки Европы, мы их чествовали на сессии, да? У нас еще есть чемпионы, Олег Крамер чемпион, у нас еще чемпионы в полгорода, да? Почему-то им никто ни квартир не дал. Депутат не вірить у те, що олімпійський чемпіон залишиться у рідному Білгород-Дністровському. Натомість сам Ігор Гаврилович планував побудувати на цій земельній ділянці басейн для громади. Сам Василь Ломаченко такі судження стосовно свого майбутнього вважає нісенітницею, бо своє місто не проміняє ні на що. Нечипоренко говорить так, що Олег Вікторович цю землю намагається вибити під себе, продати її і тим самим заробити гроші. Але как бы, це не є правдою, тому що эту землю, он помогает мне оформлять эту землю, потому как у меня нет возможности этим заниматься в связи с плотным графиком. Вот я здесь, я житель города Белгород-Днестровского, я хочу построить дом на этой земле, на которой идет спор. Однак же після останнього судового засідання в Києві Ігор Нечипоренко відмовився від своєї ідеї побудувати на земельній ділянці, що подарована олімпійському чемпіону, басейн. Більше ви від мене нічого не услышите. Я на этом складываю оружие, оно мне не надо уже. Все. Раз город меня не поддержал, депутаты не поддержали. Тетяна Бажинар, Олена Квітковська, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.